перше, що хочеться сказати, це подякувати підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій, які фактично за 3 хвилини після виклику прибули на місце і приступили до локалізації цієї пожежі. Звісно, висновки, які будуть зроблені, ляжуть в основу тих розслідувань, які будуть проведені, і ці заходи будуть зроблені. Але що хочеться відмітити? Хочеться відмітити, що завдяки високій професійній роботі вдалося евакувати всіх людей. Немає ні одної людини, дякувати Господу, загиблої, і немає людини пораненої, ні одної. Також немає людей, які би мали отруєння чадним газом. Зараз я дав доручення ДОЗу скласти поіменний список всіх передислокованих з цього корпусу для того, щоб взяти на контроль якби положення по їхньому лікуванні. Це ковідне відділення, ризики були великі, є підключений кисень, могло бути все набагато гірше. Завдяки швидкому реагуванню це все припинено, і зараз проводиться розслідування і будуть визначені причини загорання. Після того, коли ці причини будуть визначені, ми вже будемо робити план заходів по унеможливленню таких речей і тут, і на інших об'єктах. Зараз саме важливе це з огляду на пандемію зробити правильну диспетчеризацію, тобто сам спосіб функціонування цієї лікарні він зміниться, тому що виросте навантаження, якби немає одного корпусу тепер. Тому зараз буде проведено відповідну нараду з ДОЗом і з головними лікарями цього району. Тут присутні і голова районної ради, і присутній голова ОТГ, голова долини, які зараз теж будуть думати, як куди будуть перенаправлятися ці ковідні хворі. Скажіть, будь ласка, подібні випадки, власне, пожеж, ну, на жаль, з більш серйозними наслідками мали місце в інших областях. Тоді в тих областях, принаймні, була ініційована перевірка подібних закладів. Чи робилася така, якщо ви володієте, звичайно, на зараз інформацією, чи робилася перевірка по області? Дивіться, так. Безперечно робилося, були скликані відповідні комісії ТПНС, якими було зобов'язано до перевірок, і ці перевірки проводилися. Більше того, ця споруда, вона збудована в 1903 році ще, і вона виглядає фасадно, ніби вона капітальна, насправді вона повністю дерев'яна, там є пустота між поверхами. Так, і це значною мірою і викликало ту обставину, таке швидке загорання і займання. Щодо того, до прикладу, який ви назвали, який був, як відносно, всі перевірки були проведені, наскільки мені відомо, ще навіть був, має місце судовий позов Державної служби надзвичайних ситуацій про стан пожежний саме цієї споруди, він мав місце, так, мав місце. І зараз, коли буде відповідне розслідування, ми будемо відповідним чином реагувати на ці речі. Дякую, колеги.